У Добропіллі збільшилась кількість родин, які можуть отримати харчові набори. Тепер допомогу мають змогу отримати родини, які виховують одну неповнолітню дитину. При собі треба мати відповідні документи, а про номери телефонів, про адресу, про місце надання допомоги можна дізнатися в телеграм-каналі Добропілля онлайн. А наразі з нами на зв'язку Віталій Шевченко, секретар міської ради Добропілля. Пане Віталію, добрий день, чи чуєте ви нас? Доброго дня, да, чую вас дуже добре. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в місті? Ми бачимо, що в Добропіллі посилюються обстріли. Тим не менш, ситуація в місті так є напруженою, але повністю контрольованою. Всі комунальні служби працюють в штатному режимі. Працює оперативний штаб виконкому Добропільської міської ради. На жаль, громада, як і більшість громад Донецької області, продовжує жити в умовах військового стану, але хочу відмітити, що підприємства працюють вугільники, працюють медицина, тому ситуація, в принципі, більш-менш, але є проблеми з централізованим водопостачанням, як, в принципі, в цілому в регіоні, тому вода до населених пунктів громади подається згідно графіку. Електропостачання, дякувати Богу, більш-менш стабільне, тому працюють банки, Ощадбанк, Приватбанк, вони постійно поповнюють готівкою для того, щоб населення не мало перебоїв. Також ми тісно співпрацюємо з нашими Нацполіцією, добровільчими формуваннями територіальної громади та силами територіальної оборони для того, щоб правопорядок в громаді був належним. Скажіть, яка наразі ситуація в аптеках з ліками і в магазинах з продуктами? В принципі, якщо говорити про продовольчі та господарські магазини, вони хоч і в меншій кількості, але працюють, тому товари першої необхідності та продукти харчування наразі є. А більш, напевно, складна і не зовсім сприйнятна ситуація для пересічного громадянина, то це аптеки. Їх сьогодні в громаді працює три, дві у місті Добропіллі, одна у місті Білицькому. Але, на жаль, у них є не всі ліки в наявності, які сьогодні потребують, перш за все, уразлива група населення. Тому, завдячуючи нашій співпраці з обласною військовою адміністрацією, з волонтерами, з громадськими організаціями, ми отримуємо цю допомогу, цю бажану допомогу з інших територій України. Тому наразі виходимо з ситуації і за рахунок гуманітарних штабів, і за рахунок працюючих медичних установ. Я знаю, що в Добропіллі працює комісія з обстеження будинків, які постраждали від обстрілів, для того, щоб зрозуміти, які все ж таки збитки, наскільки взагалі постраждало місто внаслідок російської агресії. Я думаю, що говорити в цілому про те, наскільки місто постраждало, зарано, і я думаю, що цю оцінку мають надати компетентні органи. Так, як комісія працює, наразі сьогодні вже складено 28 актів, прийнято 34 заяви. Це ті документи, довідки, які можуть визнати і особу, яка постраждала внаслідок надзвичайної ситуації. Так, від ворожих атак постраждала частково і критична, і соціальна інфраструктура, житлові будинки. Всі ці випадки руйнувань фіксуються правоохоронними органами, тобто ми діємо виключно в правовому полі. Скажіть, люди все ж таки переважно виїжджають з Добропілля чи залишаються? Якщо залишаються, скільки в Добропіллі наразі людей? Якщо говорити про те, що загальна чисельність мешканців Добропільської громади до початку, скажімо так, збройної агресії Російської Федерації проти України налічувала десь 44 тисячі, то сьогодні в громаді лишається близько 21 тисячі. Тобто ми бачимо, що половина мешканців виїхала з громади, але сьогодні треба констатувати невтішну тенденцію, що люди намагаються повертатись до своїх місць постійного проживання. Ми постійно наголошували і вкотре хочу повторити, що наразі повертатись дуже небезпечно. Ситуація дуже складна, тому давайте всі разом допоможемо нашим Збройним силам України, збережемо перш за все своє життя і життя своїх родин. Тим більше, що поки є така можливість, поки налагоджена евакуаційна робота
як залізничним, так і автотранспортом. Я прошу вас все-таки виїжджати в більш безпечні міста. Тим більше, що сьогодні в регіоні в нас курсує евакуаційний поїзд до міста Львів через місто Дніпро. Залишаються, а у них є змога сховатися в бомбосховища? Чи є бомбосховища? Чи облаштовані вони? Так, наразі в громаді є сховища, вони називають найпростіші укриття. Їх 22, вони облаштовані всім необхідним. Перш за все, це продукти харчування, які тривалого зберігання, ліки, питна вода, генератори, ковдри, теплі речі. В принципі, містяни це розуміють, в нас є запас для того, щоб ми могли постійно поновлювати в разі небезпеки, в разі того, що людям буде необхідно там укриватися. З того, що ви розказали, я розумію, що Добропільська громада живе дуже активним життям наразі. Скажіть, а які настрої серед людей? Розумієте, дуже складно сказати або відповісти на це питання, але я спостерігаю чітко, що кожен сигнал повітряної тривоги, він щонайменш викликає у мешканців громади занепокоєння та тривогу за власне життя. Тому ми всі повинні чітко усвідомлювати, що сьогодні ми працюємо в тилу задля загальної перемоги. І тому сьогодні кожен на своєму місці має виконувати свою роботу. Гірники мають добувати вугілля, медики надавати екстрену медичну допомогу, працівники комунальних служб забезпечувати життєдіяльність громаду. Тільки на таких умовах ми зможемо прискорити нашу перемогу, і все у нас буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, пане Віталію. Говорили ми сьогодні про те, як живе Добропілля, з Віталієм Шевченком, секретарем міської ради Добропілля. Гарного вам вечора. Навзаєм.